Вітаю! Це рубрика «Beauty Life» на телеканалі «Геометрія». І з вами я, його ведуча, Наталія Олійник. «Beauty Life» – рубрика для тих, хто обирає найкраще. Тому ласкаво запрошую у світ досконалості. Ваша краса – наша робота. Сьогодні ми поговоримо про модні тенденції манікюру 2018. Дизайнери вирішили здивувати модниць сміливими візерунками, незвичайними поєднаннями кольорів та епатажними декорами. І розпочнемо ми із форми нігтів – довгі, овальні або загострені. На зміну коротким нігтям форми м'який квадрат повертаються довгі, овальні або загострені. Саме вони стали одним із трендів останніх світових тижнів моди. У повсякденному житті така форма не дуже зручна і практична, але вона ідеально підходить для святкових і концертних образів. Короткі нігті форми м'який квадрат. Щоб нам не диктувала мода, багато прихильниць манікюру на коротких нігтях залишилися вірними своїм уподобанням. Про них дизайнери також потурбувалися, придумавши незвичайно стильні дизайни. Ще одним хітом 2018 року стануть нігті кольорів дорогоцінних металів. Цей дизайн вдало виглядає як на довгих, так і на коротких нігтях. Манікюр цієї кольорової палітри не залишить нігтики непоміченими, але при цьому розповість усім про ваш бездоганний смак. Різнобарвний манікюр. Оригінальний різнокольоровий манікюр також в топі 2018 року. Поєднання різних кольорних палітр і дизайнів підходить для творчих нестандартних особистостей, готових експериментувати і ризикувати. Головне правило цього дизайну – проявити фантазію. Пастельні кольори. Цей манікюр ніколи не вийде з моди. Останніми роками палітра пастельних нюдових відтінків неабияк збільшилася. Манікюр у світлих пастельних відтінках завжди виглядає стильно й акуратно. Чорний манікюр. Такий колір манікюру не припав до вподоби роботодавцям, проте має прихильність серед творчих неординарних особистостей. Головне правило такого манікюру – акуратність. Поєднуйте його з мінімумом макіяжу, і ваш образ буде бездоганним. Червоний манікюр. Вічна класика. Підберіть той відтінок лаку, який ідеально підходить під ваш кольоротип шкіри, і насолоджуйтеся стильним бездоганним манікюром. Перламутрові відтінки. Цей дизайн перегукується з манікюром кольорів дорогоцінних металів, але на відміну від останнього, перламутровий має більше варіацій та цікавих дизайнерських рішень. До прикладу, різні втирки, акрилові пудри, блискітки і дрібні перлинки. І також не забуваємо про візерунки. Так званий лунний манікюр. У 2018-му лунний дизайн буде знову на піку популярності. Чим химерніший та креативніший ваш манікюр, тим більше шансів йти в ногу з модою. Експериментуйте з кольорами, формами лунки та візерунками. Цікаві деталі. Друга назва цього дизайну – манікюр з родзинкою. Тут виграшним варіантом будуть як незвичайно цікаві візерунки, так і деталі, що привертають увагу. Наприклад, імітація дорогоцінних каменів або елементи біжутерії. Тому не бійтеся експериментувати, а підкресліть свою індивідуальність цікавим елементом декору. На цьому я з вами прощаюсь. Пам'ятайте, краса не вимагає жертв, краса вимагає уваги. Це була рубрика «Beauty Life» проєкту «Media News» на телеканалі «Геометрія». І з вами я, його ведуча, Наталія Олійник. Приєднуйтесь, обирайте найкраще та будьте в тренді. До зустрічі!